Чемпіонат України з ММА проходив на стадіоні ДЮСШ 23 та 24 липня в місті Мукачево. У турнірі взяли участь близько 200 спортсменів з 13 областей України. Відбіркові бої відбулися у суботу, а в неділю стартував фінал чемпіонату. Захід організований згідно з офіційними правилами ММА та затвердженням Міністерства юстиції. Часу на підготовку не було, тому максимально короткі сроки були і максимально... Я та моя команда викладувалися. Долучилися органи місцевої влади, обласної влади, меценати та бізнесмени, як вони скажуть. Незважаючи на важкий для нашої країни час, спорт в країні продовжує розвиватися, і двері для молодих спортсменів залишаються відчиненими. Молодь нашої країни має можливість брати участь у спортивних заходах та розвиватися в єдиноборствах на рівні з європейськими колегами. Як тільки Міністерство молоді та спорту України дозволило проводити чемпіонати України, то ми обговорили це з керівником Закарпатського нашого підрозділу обласної федерації Закарпатського, з Шавром Олександром, та він взяв на себе всю організацію цього заходу. Я думаю, що нас все вдалося, спортсмени приїхали. Наступного місяця, у серпні, в Абу-Дабі буде чемпіонат світу до 18 років. Та у вересні, наприкінці вересня, буде чемпіонат Європи в Італії. І зараз цей чемпіонат України – це відбір на чемпіонат Європи. Переможцям чемпіонату з ММА передбачена грошова винагорода. Хто покаже найкрасивіші та найтехнічніші поєдинки у турнірі, кожен тріумфатор отримає по 20 тисяч гривень. А також право представляти Україну на міжнародних змаганнях. Підготовлені учасники доволі добре. Цей турнір є відбірковим турніром до чемпіонату Європи та чемпіонату світу. Близько 100 учасників сьогодні у двох вікових групах. Молодь 18-20 та старше 21 року. Переможці та призери поїдуть на чемпіонат Європи, котрий відбудеться у вересні цього року. І чемпіонат світу. Чемпіонат Європи відбудеться у Італії, і чемпіонат світу відбудеться в Абу-Дабі десь близько зими. Цьогоріч чемпіонат України буде представляти закарпатський спортивний клуб «Чернеша Гора». Про підготовку та настрій учасників розповів головний тренер наших лідерів. У нас 10 учасників з нашого клубу представляється, 2 дівчини і 8 хлопців. Тренування 2-3 рази в день, кому треба, що підробити, кому треба в висову категорію попасти, веси зганяти. Тобто робота велася достатньо непогано, але ж самі змагання вже покажуть, наскільки спортсмен був готовий. Налаштовані прекрасно, хочуть побідити кожен, хто тренувався, мріє побідити, стати чемпіоном України, щоб пройти відбірковий турнір на чемпіонат Європи, який відбудеться в вересні. Змагань настільки високого рівня не бачили ні в Мукачеві, ні в більшій частині України за всю свою історію. Враженнями від перемоги поділилася переможниця фінального поєдинку Анастасія Койда з Київської області, яка виборола тріумф у ваговій категорії до 60 кілограм. Взагалі було важко, тому що я виступала на 2 категорії вище від своєї. У мене суперниця була більше за мене. Але я готувалася до цього чемпіонату України. Я готувалася, у мене було 2 тренування в день. Це все літо я займалася. Я готувалася, тому що чемпіонат України – це буде відбірочний на чемпіонат світу і Європу. Суперниця була достойна. Бій був важкий, але я приїхала сюди перемагати саме в першу очередь. Наступна моя ціль – це чемпіонат Європи, який буде з ММА. Якщо я не помиляюся, він буде у вересні, осінню. Наша молодь не перестає вірити у перемогу. Яскравим прикладом є чемпіонат України змішаних єдиноборств ММА-2022, в якому прийняли участь кращі спортсмени країни. Ми виховуємо справжніх патріотів та найкращих бійців. Федерація змішаних єдиноборств планує організовувати подібні заходи і в майбутньому. Разом до перемоги! Україна понад усе!